Двоє військових загинули, ще п'ятеро поранені та контужені. Вони підірвалися на невідомому вибуховому пристрої сьогодні під час виконання бойового завдання, повідомив речник Міноборони з питань АТО Дмитро Гуцуляк. Минулої доби двох військових контузило поблизу Водяного. Вчора бойовики тричі обстріляли позиції армійців. У Приазов'ї з важкого міномета били по захисниках Водяного. З гранатометів і кулеметів вели вогонь поблизу Луганського на Світлодарській дузі, а з мінометів біля Троїцького. Армійці вогонь у відповідь не відкривали.